шоу «День МТВ з НСКП» 3 в одному, і ми вирішили з Авдієм та Дар'єю Шаповаловою поговорити про те, як готуватися, як одягатися на літній фестиваль, яких зараз буде просто безліч в різних країнах і в нашій також. Так, у нас літня тема у рубриці «Fashion Icon», тому давайте говорити про що. Як одягатися на фестивалі? Зручно чи красиво? Варіанти. Ну, я хочу сказати, що є навіть вже таке направлення стилі одежди, фестивальної моди, називаємо так. Звісно ж, ввела в моду правильно одеваться на фестивале, как-то креативно Кейт Мосс, о которой мы уже разговаривали, и которая была очень увлечена музыкой, ездила на фестивале. И сейчас, после каждого фестиваля, всегда в модных журналах, на модных сайтах можно найти фотографии моделей, различных актрис, которые пришли на фестивале и обсуждают, отслеживают их образы. Основно два таких наймодніших, можна так сказати, фестивалі. Ну, можна сказати, що там більше всього моди проявляється. Моди, так. Ті, хто потім з'являється в журналах, це британські та американські. Вестамбер і Коачелла. Американська версія. Вони відрізняються погодою, в першу чергу, тому і відрізняються, як люди одягаються. Які основні елементи? Як треба одягатися на фестивалі? От як ви думаєте? Ну, все-таки удобно – это важно, поэтому я думаю, что вот такие резиновые сапоги, без них просто никак. Ты практически в таких же. Это человечи, но... чи жіночі, чи можна это и... жіночі. А человечи, как выглядят, черные просто? Ну, практически такие же. Давай, Авдій, покажи, як ти збирався їхати на фестиваль. Насправді, в мене вихід був простий – взяти з собою парасольку і ось так тусуватися десь в Грібівці. А як ти будеш танцювати? Танцювати, блін, ну незручно. Незручно, можемо сказати, що якось. Поэтому Аня зараз покаже якийсь невероятний метод. Аня, а разом. Мені потрібна твоя допомога. Ого, мені різніше ми зробити. Покажи, для того, щоб ти, Авдій, був стильним і модним. Ми їх розгортаємо. А до того, як завжди Аня завжди це каже, до того ніколи я не був не стильним, не модним. І тільки коли в мене з'явиться цей дождівік, тоді я стану таким стильним. Тримай, будь ласка. Це одягати на що? Ні, тримай, закінчуй. Тримай, ні, на іншу сторону тримай. Я буду розрізати. Справді можна моделі робити абсолютно різні, у нас просто невеличкі пакети. Так. Тому спочатку ми робимо на голову. Треба скажемо, що це вроді як пакет для мусора, да? Це красна шапочка. Виглядають? Досить симпатично. Так, Аня, признайся чесно, ти вже це робила коли-небудь? Я? Так, я це роблю. У Ані колекція, вона приховує, в неї вдома. Ні, насправді я приїжджаю на фестиваль і підробляю, я стою з пакетами. І колекція називається, знаєш, не пакетик, а кульок. Кому до чого. Так, далі можна використовувати скотч. Даша, розрізай наступний. Давай. Тримай скотч. Ось бачите, рубрика Fashion Icon – це не просто посидіньки про те, як все відбувається в житті. Ми можемо ще й показати, як зробити фестивальний лук на ваших очах. Ми насправді не знаємо, скільки це займає часу, ніхто цього не робив до того. Ми зробили початок лука. Але так, хоча б приблизно ми вам покажемо, як це виглядає. Як завжди для експеримента, Авдій… Ми обираємо самого умного. Найсміливішого, Авдій. Зараз у мене тут служницями проблема. Ну-ка, подержи, пожалуйста, вот тут подержи, і я быстро розріжу. Дівчата, я схожу на якогось дитячого Бетмена. Ні, почекай, зараз все буде нормально. Різнокольорового. Вот. Що ви мені ще хочете зробити взагалі? Очень красиво виходить, Авдій, тебе очень йде. Даша, мені потрібна твоя допомога. Зараз, давай, я подойду. Тримай, а я буду його заклеювати. Мері Поппінс, так, до свидання. Ось так у нас називається сьогодні рубрика. Так, клас, Авдій. Аня, скажи нам чесно, як ти частенько це робила? Ну, я так чувствую, що доволі таки часто, з тою уверенностю, як Аня все робить. Клеїть скотч. Зараз. Так, зараз ви виріжете це маленько. Якщо ви вмикнули телевізор прямо зараз, не дивуйтесь. Ми готуємось на фестиваль. Можливо, це буде Сігіт, можливо, це ці британські фестивалі. Тут не кафіше. Тут не кафіше буде, сьогодні через немного времени. О, так, лук є. Боже, Авдій вже пішов на подіум. Що тобі ще не вистачає для того боку? Мені все вистачає, насправді. Тому що хочеш, не хочеш, а багнюка буде ось там все одно. Дуже красиво, правда. Ну, дивись, тобі зручно. Ми можемо ще блакитне щось додати тобі. Я думаю, круто. Блакитного додавати не треба. Ладно. Дякую. Ну що, в принципі, так тобі буде зручно і набагато зручніше, ніж у парасольці. Ще хочеш, можеш мої одягнути... Так, або так, твої модняві. Чоботи. Чоботи. Я думаю, что нам стоит уже пригласить модель, как раз, которую мы будем одевать для фестиваля.
моделю моделю нашій студії Авдій сьогодні. Авдій закриває очі. Мама моя Маша рідна. Нам сьогодні допомагає. Да, Маша, і так, які основні елементи? Да. Перше, що нам Маша, ми з тобою якось дивно сьогодні виглядаємо, подивись взагалі в нашій студії. Пара для фестивалю. Маш, смотри, перше, надівай гольфи, тому що якщо ми надіваємо резинові сапоги, завжди під ними, я думаю, ти можеш присісти, повинні бути гольфи, які будуть чуть вище резинових сапог. Це правильно. Я дивлюсь на Машу, якщо буде дощ, ну, їй все одно потрібна парасолька, тому що, ну як це можна на такі фестивалі зараз з такою погодою їздити? Ну, тим більше часто, я так розумію, рядом з фестивалями є якісь басейни, ну, там, де можна поплавати, тому в цілому Машин купальник якраз те, що треба. Можеш підтягнути повище цей гольфик, щоб він виглядав з сапог. Тобто ми сьогодні не просто один лук, а навіть два луки зробимо за нашу рубрику. Для разних любителів. Так. Різних фестивалів. Анька зараз теж цей пакетик на голову. Я бачила, ви будете дивуватися, але я бачила навіть, що роблять. Щоб не псувати свої чобітки, ще ось так потім. Бахіли такі роблять, так? Так, бахіли. Так, я бачила це. До речі, на Гластонбері. Тобто не просто так. Якщо Таня це бачила на Казантипі, то можна не повторювати. Так, а тепер надіваємо плаття. І лук майже готовий. Це все буде чи ні? Ні, майже, ти що? А, це не все. Що в нас далі відбувається? А це так потрібно зробити чи ні? Так. Ну так же веселіше. Нам потрібна сумка. А якщо засмагати вона буде? Це тільки частина і все буде засмагати, більше нічого. Зараз, я думаю, можна навіть чуть-чуть опустити вот ці вот штучки. Все-таки Маша була права. Вот. У нас ще є... Ну сумку можна, звісно, не чорну, але обов'язково на длинні ручки. Маша, надівай тобі ще своє украшення. Ну що, по-моєму, наш лук готов. Лук давайте готовий. Покажемо. Так виглядають дівчата на літніх фестивалях музичних. І їх пацани ось так виглядають. І так виглядають нормальні люди на фестивалі. Покажіть так, продефілюємо. Ні, я, звісно, не фестивальний сьогодні. А я можу так поїхати? А ти можеш. А ви, коротше, як дизайнер, знаєте, виходите таки на 5 сек, помахали ручкою. Так, модель, можна, будь ласка, стати біля мене? Давайте фотку зробимо. Це моя модель. Це була наша рубрика Fashion Icon. І побачимося. І наші моделі. Наші моделі. До слідуючого разу.